Тренінговий центр поліції в мікрорайоні Матвіївка. На території облаштовано декілька навчальних локацій. Майже 200 офіцерів резерву розділені на групи, які по черзі між цими локаціями курсують. На вогневому рубежі стріляють по 4 людини. Автомат, каска, бронежилет, 22 патрони, відстань до мішені 50 метрів. Після проведення стріль підходять, перевіряють кількість влучних пострілів. От. Ну, приблизно десь процентів 70 стріляють добре. На зборах оперативний резерв другої черги та військовозобов'язані. У всіх офіцерські звання. По затиченні такого часу навички губляться, їх треба постійно підвищувати і в цьому напрямку працювати. Тому вважаю, що це потрібно Збройним силам. Добре відстрілялася, на оцінку добре, хорошо було. Підвищили свої навички. Участь в зборах беруть і жінки, їх тут троє. Аліна Микитас служить в Новобузькому районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. На зборах жінка вперше. Є і тактика, і медицина, є всі начальники, як тилової служби, як медслужба, ну, взагалі всі, речова, тобто все зручно, все під рукою. Топографічні заняття з інструктором, вибухові речовини та прилади на інші локації. Тут розповідають, як ставити та знімати розтяжки, підірвати залізну дорогу, а не себе, та в цілому про поводження з мінами, гранатами та іншими приладами. Поряд – тактична медицина. Ми встановлюємо кровотечу і накриваємо, ну, якщо є стерильний матеріал, кишки накриваємо, нікуди не впіхаємо. Так, так. Кишки треба влажувати. Знову ж таки, у нас є така ця штука – марч. Дуже уважно слухають, тому що для всіх це цікаво і для деяких, на жаль, це в новинку, тому що, я так зрозумів, тут є деякі досвідчені військові, але деякі навіть не в курсі були, що рятується боєць за таким протоколом і, власне, як надавати допомогу нашому пораненому. Збори резерву розпочались з 7-го і триватимуть до 16 червня. Залучені резервісти з усіх районів Миколаївщини. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.